Мої вітання. 16 січня рівно 4 місяці виповнюються страшні трагедії, що схвилювала одеситів. Пожежа у дитячому таборі «Вікторія», яка забрала 3 дитячі життя, викликала настільки великий суспільний резонанс, що саме після нього у соцмережах з'явився хештег «Корупція вбиває». Про те, що всі винні в трагедії повинні були жорстоко бути покарані, без урахування їхніх звань чи посад, відразу ж заявив сам прем'єр Гройсман. Приблизно так само відреагувала і громадськість Одеси, вимагаючи покарання для всіх причетних за посадовим ланцюжком. Минуло 4 місяці, а за ґратами лише директор табору Петрос Саркісян. І проміжні результати розслідування трагедії в дитячому таборі «Вікторія», де загинуло троє дітей, обговорюємо сьогодні в темі дня. Чи знайде слідство винних і що можна зробити, щоб подібних жахіть більше не повторилося? Для початку – хронологія подій. 15 вересня, близько 23:00. Загорання в таборі «Вікторія». На цей момент у закладі перебувало 150 дітей. У корпусі, який загорівся, було 42 дитини. 15 вересня, 23:34. Надійшов дзвінок на 101, згідно офіційного протоколу засідання комісії з надзвичайних ситуацій при Одеській обласній адміністрації. 16 вересня, 1 година ночі. Вогонь на території табору локалізовано. Загасити пожежу вдалося за 44 хвилини. Причиною назвуть незаповнену пожежну водойму та слабкий напір у гідранті. Протипожежна система не спрацювала. Від полум'я загинули дівчатка з танцювального колективу «Адель» – 8-річна Софія Мазур, 9-річна Анастасія Кулініч, 12-річна Сніжана Арпентій. 16 вересня оголосили траур по Одеській області за загиблими дітьми. 16 вересня Олена Буйневич, начальник міського департаменту освіти і науки, оприлюднила заяву на звільнення за власним бажанням. Міський голова Геннадій Труханов заяву не підписав. 16 вересня міський голова Геннадій Труханов відсторонив від посадових обов'язків директора табору «Вікторія» та старшого вихователя. 17 вересня правоохоронці затримали директора табору Петроса Саркісяна та старшу вихователку Наталю Янчик. 18 вересня Геннадій Труханов відсторонив від виконання обов'язків Бориса Панова, який очолює управління капітального будівництва Одеської міської ради. Причина в тому, що саме цей чиновник підписував документи на проведення тендерів та закупок. 19 вересня міський голова Геннадій Труханов підписав заяву на звільнення у зв'язку з виходом на пенсію своєму заступнику Зінаїді Цвірінько. Пані Зінаїда керувала міським департаментом освіти та науки. 25 вересня. Одесити прощалися із 9-річною Анастасією Кулініч в Спасо-Преображенському соборі. 27 вересня. Одесити прощалися з Соною Мазур та Сніжаною Арпентій. Дівчаткам було 8 і 9 років. 27 вересня. Суд наклав арешт на майно табору «Вікторія». Під арештом опинилося 18 споруд. 28 вересня. Апеляційний суд відпустив старшу вихователку табору «Вікторія» Наталю Янчик. За нею поручилися депутати Мустафа Наєм та Григорій Шверк. 3 жовтня. Зінаїді Цвіренко прокуратура висловила підозру у службовій недбалості, що спричинила загибель дітей у таборі «Вікторія». 15 листопада рішенням Приморського суду Петро Саркісян вийшов на свободу під заставу в розмірі 128 тисяч гривень. 17 листопада був опублікований технічний акт за висновками причини загорання. Згідно офіційної експертизи, причина у несправному кип'ятильнику в кімнаті вихователя. 28 листопада за проханням прокуратури Петроса Саркісяна відсторонили від посади директора табору «Вікторія». Отож, ми в прямому ефірі і сьогодні з нами у студії обговорюють цю важку для Одеси та й для всієї України тему «Батьки дітей з танцювального колективу «Аделі». Я хочу привітати Оксану Ліщук, Роман Терещенко, Олександр Власов, Ольга Задоріна. Це батьки дітей, яким пощастило врятуватися. І, до речі, пані Ольга, це саме ваша дівчинка, яка рятувала дітей, вихоплювала їх? Ні-ні-ні, моя дівчинка, яка постраждала. Постраждала і... Вискакувала з вікна другого поверху. Як вона, до речі, почувається зараз, бо вона була на зараз вже краще, але ще процес реабілітації триває. Угу. І найперше, що ми хочемо сьогодні почути від учасників нашої дискусії, про те, що була створена комісія при голові Одеської облдержадміністрації, яка включила багато громадських організацій, усіх цікавило, чи будуть покарані реально винні у цій трагедії. Чи слідкуєте ви за перебігом розслідування, що на сьогодні відомо?
Ну, на даний момент, во-первых, в эту комиссию также входим Роман и я. На данный момент последняя встреча этой комиссии заседания была месяца два, наверное, назад. А с тех пор вроде как оттуда информации нету особо. Остання інформація – це той резонансний суд, який сьогодні відбувається над однією одним з тих, кому висунуло слідство звинувачення. Це Петро Саркісян, директор табору «Вікторія». Так? Як ви слідкуєте за перебігом суду? Ми так? Не просто слідимо. Ми всі були там, і два дні ми буквально жили в суді. І з того, що було видно… Это было видно затягивание времени. Первый день 4,5 часа ушло только на то, чтобы один из судей взял отвод. Причем изначально оказалось, что этот судья является кумом одного из адвокатов. То есть они об этом оповестили в начале заседания. Судья вышел, начал вести заседание, и только тогда ему вот предъявили отвод, судья взял сам отвод, и 4,5 часа было потрачено просто вот на рассмотрение такого. Один день времени. Наші колеги-кореспонденти побували на цьому засіданні на другий день. Давайте подивимося разом і далі продовжимо розмову. Прошу. Два дні поспіль тривало судове засідання у справі пожежі у таборі «Вікторія». Обирали запобіжний захід директору табору Петросу Саркісяну. Останнє засідання тривало недовго. За кілька хвилин після початку адвокат Саркісяна подав клопотання про відвід судді Юрія Кушниренка. Далі справу мав розглядати суддя Ігор Терзі, однак і він взяв самовідвід. Батьки непокояться, що таким чином захисник підсудного прагне затягнути процес. І тоді Петро Саркісян може опинитися на волі. Наші діти в квартирі без окон, без дверей, а ваші живуть в яких квартирах? Отвод він бере. Скільки можна брати ці отводи? Два дні тут батьки мучаються. Затягивают срок, используют вот такие процессуальные нормы, которые позволяют заявлять отвод. Правомерность поданного заявления и основания действительно есть ли для заявления отвода судьи Гончарова, сейчас будет рассмотрено. Ну, истинные цели мы не можем понимать, что это делаем не мы, но можем предположить, что они просто затягивают процесс рассмотрения поданного прокуратурой ходатайства о продлении мер пресечения в виде содержания под стражей. Позиция у нас незмінна, мы просим продолжить строк тримання під вартою Саркісяну у зв'язку з тим, що на теперішній час, незважаючи на те, що досудове розслідування у кримінальному провадженні закінчено, однак продовжують мати місце ризики, які передбачені статтею 177 Кримінального процесуального кодексу України. Ми настаємо, наполягаємо на продовженні строку до 6 місяців. Це Саркісян перебуватиме на свободі, може переходитись від органів досудового розслідування та суду, знищити, сховати або спотворити речі, які не вдалося знайти і які могли бути речовими доказами у кримінальному провадженні. От, власне, це думка представника прокуратури Одеської області стосовно утримання Саркісяна, так, під вартою. Я знаю, що батьки побоюються, що затягується розгляд справи, так, чи чому, з якого приводу? Смотрите, в 15 числа, то есть в понедельник, заканчивался срок действия меры пресечения. То есть если бы адвокатам Саркисяна удалось дотянуть до понедельника, то в понедельник, независимо от какое бы решение было после, Саркисян вышел бы на свободу, так как его мера пресечения закончилась. А куда бы он отправился дальше, мы сказать не можем, но есть большая вероятность, что куда-то подальше отсюда. Так. А чи слідкуєте ви за долею Наталії Янчик, яку вихователька, так, яка мала дотримуватися, слідкувати за дотриманням протипожежних норм безпеки в таборі? Що про неї відомо на сьогодні? Ну, ви розумієте, всі говорять, должна там дотримуватись противопожарной там, безопасности. Но по сути, Янчик, как де юре, она подписала, поставила свою подпись. Она виновна. По факту,
На тот момент, вот все говорят, вот установлено, что она как бы в лагере не была, да? Вот, то есть... Не этим, была присутня физически, да? Да, то есть этим вопросом должны заниматься следственные органы, как бы, и суд должен выносить ее вину, виновата она или не виновата. Вот. Мы также знаем, что, понимаете, все вцепились в Янчик, а я вам скажу больше. Вот уже же доказано, уже есть заключение экспертизы, что на момент пожара пожарная сигнализация не работала. Значит, в лагере, если Янчик отсутствовала, да, ответственна за пожарную безопасность, кто-то же за нее отвечал, значит, у кого-то был доступ до пожарной сигнализации, который мог отключить ее, да, перед пожаром, во время пожара или еще когда-то, потому что она не работала. То есть, значит, есть какие-то лица, которые имели доступ к пожарной сигнализации. Почему следствие, допустим, или прокурор этим вопросом до сих пор не занимаются? Вот есть, вот у нас же, наши дети давали четкие показания в следственные органы, что там, когда только заехали в лагерь Викторию, сигнализация там на протяжении недели там срабатывала каждый день по 3-4 раза. И у кого-то был доступ, кто ходил, отключал. И вот она сработала, пришел, отключил ее, и она не это. Потом опять. То есть, понимаете, на момент Ця пожара... Ця не встановлена, я так розумію. Так? Ну, я не знаю, мы не можем как бы говорить, потому что мы четко, мы не знаем. Но если такой человек есть... Да, который, у которого должны быть ключи, да, прийти там что-то сделать, чтобы она не работала. Почему не занимается следствие этим вопросом? Смотрите, есть четко человек, которого наши дети видели, что он подходил к сигнализации и выключал ее. А сказать, что в тот день его выключил именно этот человек, мы не можем. Но доступ к сигнализации был у конечного количества людей. Почему до сих пор не выяснены все, у кого был доступ к этой сигнализации, и среди них не выяснено, кто же все-таки выключил. По экспертизе сигнализация была не сломана, а именно отключена в этот день. А если бы она сработала, то таких жертв можно было бы избежать. Да. Ми сподіваємося, що слідство, яке досі ще веде багато розслідувань, так, і експертиз проводить з даного питання, відповість нам на всі важливі питання, особливо батькам загиблих дітей і тих, хто врятувалися. Ми запрошували на цей ефір представників Нацполіції в Одеській області. На жаль, слідство відмовило нам в коментарях, тому що не хочуть нашкодити слідству таке пояснення. Але довідку інформаційну стосовно розслідування, як воно ведеться на сьогодні оцієї жахливої трагедії у таборі Вікторії, надали. Тому давайте послухаємо. За довідкою Нацполіції в Одеській області відомо, що на цей час опитано близько 360 осіб. Проводиться весь необхідний комплекс слідчих дій та експертиз. Час, необхідний на слідчі дії, залежить від часу необхідного на експертизи, які проводять різні установи. Усі необхідні експертизи на сьогодні, крім трьох, виконані. Всього було призначено проведення 28 експертиз. Очікується надходження результатів останніх трьох днями. Незабаром вся зібрана доказова база та матеріали слідства будуть адресовані у прокуратуру та спрямовані до суду для розгляду. Проводяться три досудових розслідування. На сьогодні підозра вручена п'ятьом особам. Цифра не остаточна, можливі нові підозри. Вихователь Наталія Янчук, яку, нагадаємо, було взято на поруки, співпрацює зі слідством та дає правдиві свідчення. Також підозра оголошена начальнику ДСНС Київського району міста Одеси. Причини трагедії – порушення встановлених законом правил пожежної безпеки та службова недбалість, що привела до трагічних наслідків. У цих правопорушеннях може звинувачуватись досить велике коло осіб, у діях чи бездіяльності яких є ознаки правопорушення. Деталі досудового слідства не розголошуються. Дані про вартість облаштування та експлуатації протипожежної сигналізації – предмет слідства, що веде прокуратура. На цей день табір «Вікторія» не працює. Це перевірено і достовірно. Отож, ми почули за інформацією Нацполіції про те, що підозри висунуті п'ятьом людям. Хто ці люди? Чи ви слідкуєте за розслідуванням навколо них? От батькам таке питання. Прошу, Оля. Так, нам відомі прізвища людей, яким висунуто звинувачення. Дійсно, найбільше зараз розмов навколо Саркісяна, і суди над ним відбуваються. Всього 5 чоловік, ви озвучували їх прізвища. Що стосується Янчик, як ви вже задавали питання, то ми притримуємося тієї думки все-таки, що вона крайня.
формально, формально вона винна. Формально, винна, так, тому, звичайно, де юре вона, так, вона винна, але хотілося б задати питання людині, яка призначила її відповідальною за протипожежну безпеку. Наскільки я розумію, я сама з педагогічною освітою, людина не має ніякої технічної освіти. Вона не може відповідати за пожежну безпеку, протипожежну безпеку. Тому хотілося б задати питання тому, хто її призначив, тому, хто сказав їй поставити цей підпис. Інші фігури, які притягнуті, яким висунута підозра на сьогодні? Висунута так? підозра, так. Висунута підозра Буйневич, Цвірінько, Панову і... Янчик і Саркісян. Буйневич, по-моєму, не висловлена. Вона написала, так, вибачте, заяву за власним бажанням піти з посади, але зараз вона працює керівником так, освіти міськради. Хто із СЧС, чия фамілія до сих пор в СМІ називається, а нам не дають доступу поки що до цієї частини розслідування. Так. По ним слідство ведеться, але це більше стосується економічного боку. А економічне слідство ще не закінчено і нам не дозволяють ознайомитися з матеріалами цієї справи. Ми маємо змогу ознайомитися тільки з матеріалами, що стосуються самого табору, пожежі в табору. Події, які відбувалися. Але насправді ми бачимо таку величезну суспільну увагу до цієї справи. Чому? Тому що були величезні порушення при будівництві, реконструкції цього табору, так? І так само встановлені протипожежної системи. Так, і от власне, чи буде громадськість і надалі спрямовувати свої дії, щоб контролювати, хто буде притягнутий за ось цей величезний, звичайно, будемо. Трагічний випадок. Будемо, тому що це стосується наших дітей, по-перше. І чужих дітей, як кажуть, не буває, вчора це сталося з нашими дітьми, завтра це може статися з будь-якими дітьми. Звичайно, будемо контролювати, якщо будуть суди по іншим особам, що висунуто звинувачення, так само будемо ходити на ті суди. Сподіватись на справедливе покарання осіб і саме на те, що якщо люди винні, то хай вони будуть притягнуті. І на нашу думку, 5 осіб – це ще не край. Не край. Не край. Стосовно експертиз, я би хотіла, щоб до нас підключився пан Роман. Я знаю, що ви мали доступ до висновків експертів, які на місці трагедії встановлювали, що сталося. Що ви бачили в тих висновках? Да, дійсно, ми маємо доступ, як потерпівши. Зараз ходимо в слідчому управлінні, ознакомлюємося, досудове розслідування закінчене. Вот, что касается работников там, лагеря и Саркисяна, да, вот мы сейчас ознакомились именно с этими материалами. То есть, как Оля сказала, если дальше будет уже экономические, мы тоже будем ознакомиться, также будем ходить, также будем бороться за то, чтобы виновные понесли наказание. Что касается экспертиз, значит, были экспертизы, мы читали заключение экспертов Киевской, Харьковской экспертизы, действительно было проведено очень много экспертиз. Вот, Харьковская экспертиза была в основном направлена на выявление горючих веществ, то есть поджог, не поджог, как бы не выявлено. Киевские экспертизы больше были на электротехническую, пожарную, техническую безопасность. Значит, ни одна экспертиза не установила причину пожара. Так на сегодняшний день 4 версии так и остаются. Это поджог, это кипятильник, это неосторожное обращение с огнем, это там свечка, сигарета, спичка, как говорят, дети могли там курить там 10-летние, ну, то есть такое тоже бывает, и замыкание электропроводки. То есть все версии эти есть. И теперь... На данном этапе, просто как из-за чего экспертизы не могут обнаружить, так и записано в акте выставки эксперта, что из-за большой температуры и влияния свне, то есть настолько была температура, что поплавилась, вся проводка сплавилась. Даже тот кипятильник, который нашли, он расплавленный. То есть невозможно установить причину возгорания. Невозможно ни по проводке, ни по кипятильнику, ни по сигарете, ни по чем. Вот. То есть теперь это дело будет вестись в суде по показаниям свидетелей, там, всего прочего, то есть как должно быть, допустим, да. Тому дуже важливий суспільний резонанс, і щоб багато людей були задіяні, установлені правди. Дуже важливо, щоб чоловік, допустим, хто що знає, да, говорив правду, не кричав там якісь там... Как вот пожарники, допустим, да, МЧСники, они говорят, вот пожар начался в 23:00, и везде в деле почему-то пишется причина пожара, время пожара в основном в 23:00, хотя у нас есть четкие показания, и всем говорим, что пожар начался в 23:20, 23:22. Вот.
Поэтому, на что отвечает МЧС? Ну, говорит, могло тлеть полчаса, там, но это имоверная причина. То есть полчаса, у них там 20 минут, имоверная причина. У нас к ним тоже есть вопросы. Вот смотрите, они везде пишут, что они приехали в 23:40 на пожар. Да? Они приехали в 23:40, или что-то такое, точно уже не помню время. Вот. Хотя у нас разговор одного из наших родителей есть зафиксированный, да, с дочкой разговаривала. Это было 23:34. В 23:34, когда мама у дочки спросила, говорит, что это у вас в телефоне вот, что случилось? Она говорит, мама, это приехали пожарные, это сирена. То есть 23:34 есть показания. Уже пожарные были на месте в лагере. На нашем видео, которое мы выставили на нашей официальной странице, в 23:34 горел только угол здания. То есть в теории пожарные могли зайти со своим обмундированием, горела только наружная часть, одна часть угла. Да? Никто не зашел, не проверил, есть ли дети, хотя они не должны никого слушать, я так понимаю, а заходить и проверять, есть ли дети на месте, есть ли живые, есть ли нет. Они ходили там разматывать рукава и непонятно по каким причинам вообще ни в здание не входили. Але багато писалося про те, що були порожні гідранти, що до найближчої водойми, так можна сказати, що було дуже далеко, і тому ну, так, виправдовує, можливо, себе МНС, але справді, що вони не мали змоги. Імає свою оснастку, вони могли і без води перевірити здання, перевірити кімнати. У них був час. Так. Тому також є питання. Є вопрос, конечно. Коли, звичайно, коли вони приїхали, вони мали це перевірити. В той момент 23:40, як вони кажуть, коли вже весь будинок був охвачений полум'ям, звичайно, вже нічого. Але якщо діти кажуть, що вони приїхали раніше. Я хочу, щоб от сьогодні ми для глядачів відповіли на дуже важливе питання. Що повинні зробити всі ми, не тільки батьки, для того, щоб були покарані посадовці, службовці, МНСники, які не виконали свої повноваження. Ваша думка? Мені кажуть, не опускати так. Руки, по-перше. Ну і не спустіть, говориться на тормозах цей процес. Тому що от во время суда, от в п'ятницю, коли був суд над Саркисяном очередной, там были такие разговоры, что потенциально у нас все лагеря, все учебные заведения, они все потенциально находятся в таком группе риска. И была сказана такая фраза, что лагерю Виктория просто не повезло. Но это же не выход из положения, что лагерю не повезло. Дети погибли, дети пострадали. Должно быть принято решение, серьезное решение, наказаны виновные. И когда Саркисян упрекает родителей Виктории о том, что вот родители настроили против него. Никто нас не настраивал. Родители Виктории, вот мы все, я так говорю от всех, мы все настроены на то, чтобы расследование было чистым, открытым, справедливым. И не только один Саркисян в этом виновен. Так. А еще певна кількість людей. Я хочу додати, що в даному случаї суди йдуть конкретно по Саркисяну. Ми ходимо на них, як тільки почнуться, не якщо почнуться, а як тільки почнуться суди по другим виновним, ми будемо точно так же ходити. Так. Более того, Саркисяну в першу чергу ми дітей віддали в лагерь. Не тем, кто должен следить, а конкретно Саркисяну, который в свою очередь, судя по тому, что он начал сейчас наконец-то говорить, вряд ли он только сейчас узнал, сколько там было нарушений. Он знал это все время. А что зараз говорит Петро Саркисян? Смотрите, он сейчас спустя 4 месяца вдруг начал говорить. Причем, ну, лично мое мнение, что это было уже крайней мерой, когда тянуть время всякими отводами, ходатайствами и так далее не получалось. А он таки начал называть имена. Спасибо, мы обязательно изучим всю эту информацию и, конечно же, тоже будем задавать вопросы. А, не совсем. Даже на тот момент он называнием этих имен пытался тянуть время, потому что он не говорил, что давайте их привлекать, он говорил, давайте вызовем их свидетелями. То есть это была, опять же, его попытка затянуть время на тот момент. Чьи это имена, Оксана? Я хочу он называл Буйневич, Цверенько, Панова. Да, у нас тоже есть к ним вопросы, и мы будем их точно так же задавать. Вот. Но на тот момент детей мы отдавали конкретно Саркисяну. И о нарушениях лагеря он узнал не в момент суда. Он знал их все 2 года, которые заселялись дети в домике.
И вот это заявление, которое он в пятницу делал, о том, что, ну, в конце концов он делал заявление о том, что здание было не принято на баланс, что оно нигде не фигурировало. Оно не было сдано в эксплуатацию. Да, что он не заключал договор, не, ну, с кем он должен заключить договор. Это не оправдание ему, потому что лагерь работал, он руководил организацией, у него были лица, которыми он руководил. Які відповідали. Якщо були порушення, то він мав би вимагати допомогти усунути всі порушення. Так. Але замість цього в корпуси заселили дітей і ризикували настільки їхніми життями. Ні, на зміна була заселена. Так. Додам, що так само і пожежні інспектори, які наказали усунути про порушення, але не проконтролювали, чи це справді виконано, так, також є винними і до них залишаються великі питання. Ми будемо чекати від слідства все-таки визнання когось покараними. І підрядники будівництва. Я нагадаю, що це директор ЧП «Укрюхстрой» Світлана Донченко, засновник ЧП «Моноліт» Любов Рєзнікова, які побудували ці корпуси з порушеннями. І до них також повинна бути прискіплива увага. Все це безпосередня відповідальність за конкретні порушення. Але я все-таки хочу, щоб ми сьогодні звернули увагу, що настільки резонансна тема не лише через загибель цих дітей трьох і через травми тих, хто вижив. Так? А це досить таке, можливо, і політичне питання, тому що і мер, і його заступники, і керівники департаментів, вони, можливо, не повинні вникати в нюанси будівництва там, чи електропроводки, яка спалахує, так? Чи кип'ятильника в одному конкретному дитячому таборі, але вони зобов'язані створити умови для того, щоб це не відбувалося, так? Або слідкувати за попередженням ось цих трагічних випадків. На сам кінець кожному надаю хвилину для того, щоб ми зробили висновки. Після 4 місяців слідство рухається, не рухається. От ваше бачення, що буде далі? Смотрите, після 4 місяців, моє мнение, на сьогоднішній день вот, до судового розслідування по лагерю, конкретно по Саркисяну, закінчено. Да? Там 85 томов, експертиза, все. Далі йдуть вже економічні розслідування. Ми за ними будемо дивитися. Як вони будуть рухатися, ми не знаємо. Нам би хотілося, щоб вони теж йшли как бы, до кінця і були правильними, чесними, і щоб всі виновні понесли наказання. Тому що реально как бы 1-2 человека, там очень много. Тот, кто монтировал, тот, кто собирал, кто принимал, всех очень много. Поэтому мы за этим будем смотреть и как бы хотим, чтобы все виновные понесли наказание. Оксана Ищук. Вы вот говорили, что важно понять, что сделать, чтобы этого больше не повторялось. На мой взгляд, нужно перестать быть равнодушными, нужно перестать позволять работать в системе, в которой можно занести деньги, и тогда все закроют глаза на то, что происходит. Это страшно, когда детей, да вообще не только детей, ведь есть же еще другие места, где скопление массовое народа, о безопасности которых вообще никто не думает. Это же любой из нас, не только ребенок, любой из нас в любой момент может оказаться в ситуации, где, как оказалось, кто-то что-то проплатил, и из-за этого люди закрыли глаза на причины, которые могут привести к трагедии. Ольга. Слідство має бути завершене, має бути завершено справедливим вироком. І щоб ті, хто відповідають за життя, за здоров'я інших дітей, людей у школах, у таборах, у містах, розуміли, що не можна, ніколи не можна спускати все і дивитися на все крізь пальці. Тому що сьогодні в одному місці, завтра в другому. І не можна так ставитись до чужих життів. Так. Олександр Блас, на завершення. Хочется верить, что следствие все-таки более активно себя поведет. Может быть, нам кое-что неизвестно, но, к примеру, вот то расследование, которое родители в своем кругу ведут. Так, у нас такое складывается впечатление, что у нас информации намного больше, чем это добилось следствие. Поэтому хочется верить, что все-таки они Я не хочу, чтобы это пролунало как закиды, але мы висловлюем им свою веру в то, что наши следчі все-таки з'ясуют всех винных, а судова гілка влади доведе до покарання тих, хто в цьому винен. Я додам, що саме чиновники високого рівня зробили можливою ситуацію, яка трапилася у таборі, бо табор працював з порушенням пожежної безпеки, і тому вони повинні нести відповідальність за трагедію. Але гадаю, що
вся спільнота Одеси має слідкувати за не лише простим відстороненням від посад ось цих високопосадовців, а за тим, чи будуть вони реально покарані. Бо покарання лише стрілочників і знищує ланки, як і використання трагедії для, можливо, політичного піару, це не вирішить проблему, бо наші діти горітимуть далі, а ми цього допустити не повинні. Дякую усім, хто був з нами сьогодні. Це була тема дня на Суспільному. Одеса. І до зустрічі.